День працівників пожежної охорони відзначатимуть в Україні 17 квітня. Напередодні свята рятувальників Кам'янського нагородили грамотами та відзнаками. Окрім цього, ДСНСники отримали й подарунки. Вогнеборці першого загону міста – сертифікат на 500 000 гривень, а працівники пожежної частини одного із заводів міста – нову машину для гасіння вогню. З 2012 року служить у ДСНС кам'янчанка Олена Грицай. Дівчина каже, пишається роботою. Напередодні свята вперше в житті отримала відзнаку за професіоналізм та відданість службі. Це, мабуть, найважніша робота – спасіння людей, природного навколишнього середовища. Хочеться допомагати людям. Якось з дитинства ще мріяла бути частиною цієї служби. Гасила пожежу вдома. Почесними грамотами, медалями та нагрудними знаками нагородили зо 30 ДСНСників Кам'янського. Це кращі працівники структури. Хочу від імені всіх жителів нашого міста поблагодарити вас за вашу трудну, опасну, але настільки потрібну роботу. Хочу пожелати, щоб ви повертали завжди додому живі і здорові. І зі своєї сторони ми робили, будемо робити все для улучшення матеріально-технічної бази нашої пожежно-спасательної служби. На честь свята міський голова Кам'янського подарував ДСНСникам сертифікат на 500 тисяч гривень. Ці кошти витратять на потреби першого пожежно-рятувального загону міста. Це ті рятувальники, що в разі надзвичайних ситуацій допомагають містянам у різних районах. За кошти, які передані нам міським головою, ми плануємо закупити теплий зимовий одяг для наших рятувальників. Отримали подарунки і працівники другого пожежно-рятувального загону, тобто ті, хто обслуговує промислові підприємства Кам'янського. Зокрема, новеньку пожежну машину та екіпіровку отримали від власного керівництва працівники 22-ї бригади одного з найбільших заводів міста. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».